такий торф будемо використовувати для посадки саджанців наших кавуна. Так, перед посадкою наших кавунів на розсаду проливаємо таким препаратом, як Magnicure Energy. Зараз даємо Magnicure Energy 15 мг на 10 літрів води. І будемо добряче проливати наш ґрунт. Так, починаємо сіяти наші кавунчики. Першу касету вибрали ми такий Sensation F1. Тут 100 насінин. Ось такі вони оброблені. Будемо висаджувати. Талісман. Ось такі зернята. Залишились наші такі, от як Avalon F1, Техас, Талісман, Біан F1, Ренстарт F1 і тут Шугабебі. Так, все, посадили наш кавун. Перед тим була почва пролитая. Зараз ми присипали ще і по версі. Теж прольєм Магнікуром Енерджі, обзаражити ґрунт, щоб наш кавун почував себе у ґрунті нормально, не була ніяка там чіплялась до нього хвороба. Все це занесемо в тепле місце, де буде температура коливатися до 25-30 градусів. Так, перші сходи кавуна. Ось такі сходи. Це у нас вже третій посів. Сіяли раніше, пізніше. Ось так протикаються. Поставили їх на підсвітку. Так. Підсвічуємо. Ось такі наші кавунчики. Так, сьогодні зранку використав такий препарат. Призупиняє надмірний ріст вегетативної маси вверх. І так далі. Де зменшує, щоб розсада наша кавуна не витягувалася. Але після цього моя розсада понахилялася. Ось погляньте, що з неї сталося. Понахилялась, попадала. І я трошки захвилювався. Але читавши в інтернеті, дививши відео, такий побічний ефект є після цього препарату. Вона має за день-два встати. 5 мг на 10 літрів води. Так, мої кавунчики вже повставали. Були такі нахиляні після того, як я пролив її для того, щоб зменшити ріст препаратом. Зараз через 2 дні вони вже повставали, бачите, стоять і собі ростуть. Ось, починаються сходи інших сортів. Ось, бачите, дивилися, які оброблені були. Не пам'ятаю, звісно, який то сорт. Такі недружні сходи, я б сказав би. Але що маємо, то маємо. Чекають свою висадку. Ждемо, поки погода трошки стабілізується вночі, а то ще холодно вночі. Ось така у нас коренева система в їх. Наші кавунчики. Сьогодні ми їх підживили. Чим підживляю, зараз вам покажу. Ось така коренева система. Зараз чекаю, поки вже вночі не буде 12-15. Можна висаджувати, бачите, вже зараз по 2 листочки на стоящих. А підживляю я з таким препаратом. Так, продовжуємо садити наші кавунчики ось такі. Це у нас сорт Шугабебі. Ось рядок.
90 метрів. Зараз вже досаджуємо. Далі будемо висаджувати продюсер і кримський світ. Кримський світ, кавунчики. Вже висадили два рядка там Шуга Бебі. Це наш рядок буде кримський світ. Ось. Подживляти і відробляти від шкідника B58. Ось наш кавунчик. Мої фосфорні, тобто для укорінення крашне добрива. А також B58, от всяких тих шкідників. Перед висадкою проливали актарою розсаду. 6 мг давали на 10 літрів води. Ось такі наші кавунчики.